Читаємо газети. Різні, цікаві. Я на дивані. А я вранці під каву. Новини, політика, програми «Комплект». Супертижневик. Восточний проект. Читайте у свіжому номері. Повна програма святкових заходів до Дня міста і Дня машинобудівника. Плани по відкриттю у Краматорську військового ліцею ніхто не скасовував. Де розташується заклад, читайте у свіжому номері «Восточного проекту». Нові види операції на сітківці очей почали робити у міській лікарні номер 2. У центрі міста поліція провела спецоперацію з затримання автокрадіїв, які відкривали машини за допомогою код-граббера. Від літаючої йоги до бойового фітнесу. На критому полі у саду Бернацького відбувся перший відкритий фестиваль фітнесу. Екстремально і видовищно пройшли у Краматорську кільцеві перегони по бездоріжжю. Перший захід такого типу для всієї Донецької області. Чи можна поєднувати вакцини різних виробників? Які є протипоказання до вакцинації від COVID-19? Читайте про це у свіжому номері «Восточного проєкту». Більше інформації та фото на сайті vp.donetsk.ua. Регіональний щотижневик «Восточний проєкт». Більше, ніж газета.